Вказана злочинна схема полягала в тому, що організатор домовлявся з потерпілими про реалізацію дизельного палива за заниженою вартістю. Потім, коли потерпілі погоджувалися, їм пропонувалося під'їхати до визначеної заправочної станції. Туди під'їжджало інші двоє учасників групи, один з яким підходив до потерпілого, представлявся працівником заправочної станції, отримав грошові кошти і пропонував через 5 хвилин під'їхати на заправочну станцію для заправки. Отримавши грошові кошти, він покидав разом з іншим співучасником покидав місце вчинення злочину, таким чином заволодівши коштами громадян.